одягнута у вишиту сорочку, куса коса була переплетена синьою стрічкою, а на голові багрянів вінок червоної калини. «Хто ти? Чого ти плачеш?» – запитав Господь. «Я Україна. Я плачу, бо стогне моя земля від болю та пролитої крові. Сини мої на чужині, на чужій роботі, у своїй хаті нема правди і волі. Чого ж ти не підійшла до мене? Я вже всі таланти роздав». Дівчина хотіла вже йти, та Господь зупинив її. «Є в мене неоцінний дар, який уславить тебе на цілий світ.